Ця подія сколихнула не лише Балтський, а й сусідні райони. На пошуки малолітньої, яка пішла з дому та не повернулася, долучилися місцеві мисливці та небайдужі громадяни. Підняли по тривозі поліцейських. Про зникнення дитини повідомила бабуся. З її слів, вона гостювала у останньої та потім вирушила додому. Однак не дійшла. Як з'ясувалось згодом, вона стала жертвою гвалтівника. Десь знесило дівчинку. Випили водку і ми пішли на гору там і це. І один раз, я коли на горі везли грушки там серед гори депове, там був сильний вітер. Я її розділ, там взагалі нічого не було ще. І я потім це. І потім я її, вона не заподілася і ми це. Ми пішли далі до цього, до Шовковиць. Ззаді Шовковиць там теж трохи було. Намагаючись знайти хоч якісь сліди дитини, правоохоронці опитували людей, обслідували територію села та його околиці. О 4-й годині ранку напівнепритомну дівчинку зі слідами обмороження кінцівок знайшли у лісосмузі на відстані 6-7 кілометрів від населеного пункту. Дівчина усю ніч блукала у пошуках дороги додому. Згодом на території сусіднього району в рамках проведених оперативно-розшукових заходів був затриманий раніше засуджений місцевий мешканець. Встановлено, що він відвів дівчину за межі села, зґвалтував та покинув її на морозі. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 152 «Зґвалтування Кримінального кодексу України». Зараз з чоловіком проводяться невідкладні слідчі дії, вирішується питання про затримання його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Як розповідають у главку, дитину доставили до лікарні. Вона знаходиться під наглядом медиків у стабільному стані. Олена Малий-Іван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.